Одеса на другому місці серед найбільших міст України за кількістю порушень мовного закону. 30 зафіксованих випадків. Про це заявив уповноважений з питань захисту державної мови. На першому місці Харків, де зареєстровано 38 порушень, а на третьому Дніпро – 25 випадків. У Києві зафіксовано всього 4 порушення. Під час перевірки в Одесі виявили одне відхилення від правил в органах правопорядку, 5 порушень закону щодо мови на оголошеннях та афішах, 3 порушення знайшли в книжкових виданнях, 6 – у сфері інформації для загального ознайомлення, 12 у сфері обслуговування та 3 у сфері транспорту.